Усім вітання! В етері ранок вдома. Дякуємо, що починаєте новий день і новий тиждень разом з нами. Вітаю! У студії для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський і я, Ірина Хоменко. Маестро Руслан Шупюров та кулінарний експерт Чава Бакош. До 10-ї години у нас чимало планів здивувати вас, розвеселити, нагодувати. Доброго ранку. Доброго ранку, Чабіку. Доброго ранку. Що сьогодні готуємо? Сьогодні приготуємо два весняні салати. Так. І потім приготуємо шоколадну вівсянку з карамелізованими фруктами. О, Боже, цікаво. Це справжнє щастя, особливо для дітей. Сьогодні разом з науковцями шукатимемо рецепт щастя для кожного українця. Дізнаємось, як українська армія понад 100 років тому змогла провести успішну військову операцію в Криму. Покажемо, як живуть українці в одній з найщасливіших країн світу – Швеції. Надихнемо вас історіями незламних українських військових, волонтерів і жінок, котрі під час війни почали власну справу. Як завжди, по понеділках отримуємо консультацію від нашого постійного експерта, психотерапевта Антона Семенова, а у гості до нас завітають начальниця відділу спорту ветеранів та фізкультурно-спортивної реабілітації Мінветеранів Анастасія Галайко та ветеран Володимир Товкис. І говоритимемо ми про адаптивні види спорту. За те, що ми можемо зустрічати ранок вдома, ми хочемо подякувати Збройним силам України. Дякуємо. Сьогодні 22 квітня. 120 років тому народився батько атомної бомби Роберт Опенгеймер. Цьогоріч драма про життя американського генія фізики отримала 7 статуеток «Оскар». Режисер Крістофер Нолан, як завжди, інтуїтивно вгадав з часом прем'єри. Фільм вийшов, коли загроза ядерної війни стала частиною нашої реальності. 1945-го, після того, як Сполучені Штати скинули ядерні бомби на Хіросіму і Нагасакі, Опенгеймер зустрівся з президентом США Гаррі Труманом. «Мої руки тепер в крові», – сказав вчений президенту, а той обізвав його плаксою, додавши, що в крові руки політики. Про інші дати та події цього дня в нашій рубриці «День в історії». Другого квітня 1500 року відкрили Бразилію. До її узбережжя прибула експедиція португальського мореплавця Педро Кабрала. Нову землю він назвав островом Істинного Хреста, після чого відправив королю Мануелю I до Лісабона звіт про своє відкриття. Подорож Кабрала поклала початок португальській колонізації Бразилії, що тривала більш як 3 століття. 654 роки тому заклали перший камінь паризької фортеці Бастилія. Її звели за наказом короля Франції Карла V з військовою метою. А з часом вона стала найвідомішою тюрмою для політв'язнів і символом репресій. Штурм Бастилії 1789 року вважається початком Великої французької революції, адже її взяття ознаменувало перемогу над королівською владою. Тому цей день став національним святом. 22 квітня 1760 року світ дізнався про роликові ковзани. На балі маскараді у Лондоні свій винахід продемонстрував вчений механік Жан-Жозеф Мерлен. У той час роликові ковзани – це були 2 металеві колеса невеликого розміру. Презентацію ноу-хау Мерлен супроводжував грою на скрипці, але потрібної миті не зміг загальмувати і травмувався. З часом роликові ковзани вдосконалили, тож сучасні моделі доволі безпечні. Цього дня 1952 року у прямому ефірі показали випробування атомної бомби. Свідками ядерного вибуху, який відбувся на полігоні в американському штаті Невада, стали 35 мільйонів людей. За своїми характеристиками, бомба дорівнювала одномоментному вибуху 31 кілотонни і була потужнішою за ті, що скинули на японські Хіросіму та Нагасакі під час Другої світової війни.
55 років тому провели першу в світі трансплантацію ока людині. Сталося це в одній з лікарень американського Х'юстона. Оперував офтальмолог Конрад Мур. 54-річний пацієнт Джон Медден отримав око від посмертного донора. Однак повернути зір чоловіку не вдалося. Через кровотечу, яка почалась невдовзі після операції, орган не прижився. Причина невдачі – взяття лише частини ока – рогівки, кришталика і райдужної оболонки. А яким буде 22 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.